ефірі програма «Громадський контроль». Я вас вітаю. Сьогоднішній наш гість – новообраний голова Хуської районної ради Юрій Іванчо. Тож, сьогодні поговоримо про події, які відбулися за останній період у Хуському районі, а також про подальшу співпрацю адміністрації і ради. Тож, Юрію Олексійовичу, на перше питання до вас – нагадати телеглядачам, як все відбувалося. Адже рівно тиждень тому ви стали головою Хуської районної ради. Була організована позачергова сесія за ініціативи однієї третини депутатів. Послідуючому долучилися ще і інші депутати, і майже за підписами 23 депутатів відбулася позачергова сесія. Якщо безпосередньо торкатися розмови ведення самої сесії, то депутатів надзвичайно сильно обурило те, що не було присутніх на сесії районної ради і тодішнього голови Хуської районної ради, і заступника голови Хуської районної ради. Хоча поокремо кожному із них було надіслано листа із тим, щоб вони прийшли на сесію в якості ведучих, так як у них були певне коло своїх обов'язків. Але в зв'язку з тим, що ні один, ні другий не прийшли на сесію, зігнорували проханням депутатів прийти на сесію, було винесено ще і третє-четверте питання, а по ходу вже четверте-п'яте питання – це про дострокове припинення повноважень тодішнього голови районної ради і дострокове припинення повноважень тодішнього заступника голови Хуської районної ради. Піднялося питання безпосередньо те, що цікавило громадськість, вже у питанні Різному, послідуюча сесія, яка була запланована вже на суботу. І було прийнято відповідне рішення депутатів Хуської районної ради про те, що друге засідання восьмої сесії провести вже у минулу суботу. І на рахунок виплат заборгованості заробітної плати технічних працівникам загальноосвітніх шкіл, яка наразі ситуація? Ми на першому засіданні восьмої сесії прийняли рішення стосовно направлення 2,5 мільйонів із залишку 2016 року. Це безпосередньо кошти Хуської районної ради, або я б ще правильно сказав, що це кошти територіальної громади, для того, щоб ліквідувати заборгованість технічним працівникам відділу освіти. Тому що, як казав тоді, так і зараз повторяю, що люди не повинні страждати від того, що вони виконали свою роботу, а не отримали заробітну плату. Тому оці 2,5 мільйони, вони вже пройшли через казначейство, і думаю, що сьогодні до кінця дня або завтра люди їх отримають. Крім того, ми у суботу прийняли з обласного бюджету 2,5 мільйона гривень, теж на виплату заборгованості по заробітній платі технічним працівникам, то ці кошти також обробляються. Вони сьогодні повинні лягнути на рахунок фінвідділу Хуської районної державної адміністрації. Понеділок-вівторок вони пройдуть казначейське обслуговування і думаю, що вже до кінця слідуючого тижня дістануть і ту частину, яка була виділена з обласного бюджету. Ситуацію по виплатам освітянам прокоментував і голова Хуської районної державної адміністрації Назарій Павлій. Тож далі пряма мова. Дійсно, мала місце невиплата заробітної плати, починаючи з червня місяця, включно і липень. Але все ж таки вдалося нам зрушити ситуацію з місця, не дивлячись на різного роду заяви, що все залежить від нас, провести сесію 28 і 29 липня включно, з тим, щоб забезпечити відповідні видатки для виплати заробітної плати. На сьогодні можемо говорити про те, що 2,5 мільйони спрямовано із вільних залишків з районного бюджету на виплату заробітної плати, а так само прийнято субвенцію з обласного бюджету, які виділені нам були на останній сесії обласної ради. Так що практично повністю ми закрили ту заборгованість, яку мали на сьогоднішній день. Стосовно ремонту доріг, знаємо, що зараз плачевна ситуація в Хуському районі щодо дорожнього покриття, його стану. Прокоментуйте, будь ласка, який стан справ щодо цього питання. Чи будуть якісь кошти виділені на дороги в цьому році?
зв'язку із тим, що заборгованість на кінець червня-липня місяця складала більше 5 мільйонів, необхідно було, ну, скажімо так, рішуче діяти. Тому із бюджету району 2,5 мільйона було виділено. Тому із 3,5 мільйона залишків, які лишилися на кінець 2016 року, не вистачало коштів виділити на ремонт доріг. Ну, це треба визнати, це ж не можна скривати від населення. Але паралельно велися консультації для того, щоб Хуський район не лишився у катастрофічному стані з дорогами. Про дорожню ситуацію також говорив і Назарій Павлій. Далі пряма мова. Ситуація у нас, як то кажуть, залишається бажати кращого, але все ж таки деякі зрушення у нас є. У цьому році очікуємо на капітальний ремонт доріг, тому що десь чітка і позиція керівництва області, і загалом Міністерства інфраструктури, що нам треба завершувати із ямковим ремонтом. Це вже вчорашній день, це просте і банальне закопування грошей і викидання грошей на вітер. І десь в цьому напрямку основні зусилля акумулюються на капітальному ремонті доріг. Якщо говорити конкретно про Хуський район, то маємо плани, вже проведені відповідні тендерні процедури. Будуть відновлюватися частково транспортне сполучення дороги Колочава Буштино, мається на увазі біля Вільшанського водосховища. Тікіно от сьогодні завершила роботу комісія там, буквально з дня на день розпочинають підготовчі роботи до капітального ремонту до дороги. Загальна вартість тих робіт 10 мільйонів гривень. На сьогодні, у цьому році, плануємо відремонтувати капітального ремонту дороги протяжністю біля 2 кілометрів. Сума виділена 1,5 мільйона із державного бюджету за рахунок Державного фонду регіонального розвитку і 160 тисяч як співфінансування із районного бюджету. На наступний рік плануємо повністю завершити ті роботи. Так само капітальний ремонт дороги буде здійснено об'їзна Рокосово-Вертеп. Знаємо, що ця дорога має стратегічне значення. Пам'ятаємо нещодавні паводки, тобто ті періоди, коли Хущина практично, можна сказати, була відрізана через переїзд перед Великою Копаною, не було транспортного сполучення і фактично весь транспорт для того, щоб подолати ту перешкоду, вимушений був їхати через село Рокосово. Так само вартість тих робіт в районі 4 мільйонів гривень, проведені відповідні тендерні процедури, йдуть на сьогоднішній день переговори із переможцем конкурсних торгів. Так само плануємо завершити роботи до кінця літа. Значну частину коштів нам було виділено постановою Кабінету міністрів України за сприяння, не можу не згадати, народного депутата України від Хущини Валерія Валерійовича Лунченка. На сьогодні мова йде про 5 мільйонів гривень і ще на 5 мільйонів гривень очікуємо. Аналогічно проведені тендерні процедури, йде мова про вже на сьогодні, можливо, вже і підписаний договір, і приступають до робіт. Виготовлена проектно-кошторисна документація, дороги Свалява Довге Липче, теж знаємо катастрофічний стан дороги. Ця дорога, цю дорогу маємо намір відремонтовувати за рахунок митного експерименту, так званого, у який у цьому році теж потрапила Закарпатська область. Загалом у цьому році вже від того експерименту Закарпатська область отримала 161 мільйон гривень. Більшу частину спрямовано на ремонт дороги Мукачево-Рогатин-Львів, яка, знаємо, іде, починаючи з Рахівського району, рухається сюди до нашої сторони, якщо не помиляюся, 90 мільйонів гривень, але в тому числі 10 мільйонів гривень планують керівництво області спрямувати на ділянку нашу, це на увазі Липецька Поляна, Липча і за до виходу до Липецьких воріт. От є, в принципі, такі плани. Будемо намагатися максимально реалізувати їх.
І наразі нагальні питання, які потрібно вирішити найперше, все-таки спільно з адміністрацією. У нас саме велике зараз є прохання від освітян підписати акти готовності шкіл до початку нового навчального року. Тому всі сили, які є зараз у районі, необхідно кинути на те, щоб підготувати всі школи, буквально, які є на території району, до 1 вересня. Це одне. Друге, у нас є декілька шкіл, які є в досить, ну скажімо, такому критичному стані. У нас є школи, які минулого року не працювали. От у Сокирниці Запотоцька школа перших 4-х класів. Вона фактично не працювала, діти вчилися у 2 зміни. Тому зараз дивимося, яким чином можна провести, закінчити, вірніше, внутрішні роботи всередині початкової школи, для того, щоб з 1 вересня вже діточки пішли в школу. Це нелегко дається, я вам чесно кажу. Це досить проблемні питання. На рахунок нагальних питань, які необхідно вирішити спільно вже з районною радою, які це нагальні? Найперше, однозначно, це забезпечення заробітних плат. По-друге, це максимальний конструктив і консолідація усього ресурсу для того, щоб не допустити у подальшому незабезпеченість і якихось заборгованостей по захищених статтях. І по-третє, нам треба так само спільно спрацювати, як і в минулому році, у плані освоєння коштів по Державному фонду регіонального розвитку, субвенційних коштів з обласного бюджету і з державного бюджету, щоб по завершенні року вони не перекочували до державного бюджету. Ну і беручи до уваги той факт, що до нового навчального року залишилося трохи менше місяця. Нам потрібно, знову ж таки, прикласти всіх зусиль для того, щоб належним чином розпочати навчальний процес. І враховуючи те, що до опалювального періоду залишилося трохи менше, ніж півтора місяця, так само спільно із депутатським корпусом, із головою, заступником голови районної ради спрацювати для того, щоб належним чином зайти у опалювальний період і розглянути відповідні питання на найближчій сесії Хуцької районної ради. Юрію Олексійовичу, на рахунок перспектив співпраці адміністрації і ради. Перспективи ми вимальовуємо. Я просто хотів би, щоб ви розуміли, що сьогодні лише перший робочий тиждень, навіть ще не кінець першого робочого тижня. Тому що говорити про щось надзвичайно велике, ну не хотів би обманювати ні вас, ні сам себе, але ніби в нас є взаємопорозуміння з адміністрацією. Бачу команду адміністрації, ну, молодих хлопців, які хочуть працювати на розвиток району. У нас із моїм заступником Михайлом Михайловичем Калиничем також є бажання працювати на розвиток району. Тому надіюся, що і подальше ця співпраця продовжиться. І думаю, що вона буде досить плідною. Є в нас бажання взяти участь у розробці багатьох грантів, грантових проєктів, проєктів, які торкаються безпосередньо Світового банку реконструкції регіонального розвитку, ООНовських проєктів, проєктів, які є при Кабінеті міністрів. Є в нас домовленість, що будемо просити наших депутатів обласних, наших депутатів Верховної Ради, і вони нам поки що дають гарантію, що будуть сприяти вирішенню тих проблем. Але перше, що от у нас сьогодні повинно стояти, це ліквідація заборгованості по заробітній платі. У нас є ще біля 400 тисяч заборгованості по заробітній платі освітянам. Про перспективи співпраці районної ради і адміністрації в Хуцькому районі прокоментував і Назарій Павлій. Найперше, як я вже наголошував на прес-конференції, це те, що ми маємо і повинні чути один одного, зважати на доводи і аргументацію один одного, кожен чітко розмежовувати, де і чиї повноваження є як районної ради, так і адміністрації, доходити до консенсусу і в такому плані рухатися. З чого би я розпочав, напевно,
і з того, що нам все ж таки треба відновити добру і давню традицію, коли голова районної ради і заступник голови районної ради спільно беруть участь у нараді, у роботі структурних підрозділів Хустської районної державної адміністрації. Адміністрація і структурні підрозділи так само спільно працюють із депутатським корпусом на комісіях, на президії, на сесіях районної ради. Вважаю, що дуже доречним і важливим було би, наприклад, впровадження доброї такої традиції проведення спільного прийому громадян головою адміністрації і головою районної ради, спільних виїзних прийомів, щоб мешканці нашого району знову ж таки бачили, що є порозуміння, є така робота в тандемі спільному, і що як районна рада, як Хуська районна державна адміністрація, представники виконавчої і представницької гілок влади спільно налаштовані на те, щоб вирішувати ті проблеми і виклики, немалу кількість проблем і викликів, які стоять на сьогоднішній день перед усіма нами. Ну, в принципі, почати із такого і в подальшому вже напрацьовувати і вирішувати, повторюся, всі завдання, які стоять перед нами. А у нас їх дійсно немало, і як Юрій Олексійович вірно зауважив, нам нема чого ділити. Нам є, у нас є те, що нас об'єднує насправді, і нема того, що нас розділяє. Коли відбудеться наступне пленарне засідання сесії Хуської районної ради? Коли очікувати нових якихось подій? Ми готуємо сесію, тому що ми уявляли собі, що в нас є ще кошти від позапланових надходжень. Але коли підсумували роботу за півріччя, виявляється, що не так багато тих коштів є. Але хотіли би, щоб цими коштами, які будуть, покрити всі ті, знаєте, пропозиції, які виникають з кожного населеного пункту. Тому що 25 населених пунктів і селище – це є досить велика громада і надзвичайно велика кількість проблемних питань, які треба опрацювати, які треба допомогти вирішити сільським головам. Ну, поки що я надіюся на порозуміння керівників сільських громад, тобто сільських голів, селищного голову, що вони з порозумінням віднесуться з цією ситуацією, яка склалася. Тому що ситуація, ну, самі розумієте, з коштами є досить поганою. Тому плануємо провести певну кількість нарад, які безпосередньо дадуть можливість виказати ті найгостріші проблемні питання, які є на сьогоднішній день у територіальних громадах сел і селища. А ну і спільно з ними зробити координаційну нараду по викладенню пріоритетів, тому що завжди повинні бути якісь найважливіші питання. Ну, а ті питання, які можна знести, скажімо, на кінець року, чи на середину року, чи, може, є питання, які можна перенести на початок 2018 року, тоді будемо і визначати от у цьому процесу інтеграції вирішення цих проблем. Якою ви бачите подальшу роботу депутатського корпусу? Бачу, що 26 депутатів готові до плідної праці. Хочу повторитися, що вони не заангажовані на політиці, вони хочуть працювати на розвиток району. Оце мене на сьогоднішній день саме сильно радує, тому що бажання депутатів активно включитися у вирішення нагальних проблем, оце є самим великим досягненням, яке на сьогоднішній день може бути в нашому суспільстві. І вони не просто рвуть кошти, ну, я вжив термін такий, знаєте, на свої населені пункти, а вони бачать, що необхідно викласти пріоритетні питання і провести послідуюче розумне вирішення оцих проблемних питань. Тому бачу, що є бажання у всіх депутатів працювати. І на рахунок передачі повноважень? Передача повноважень у нас здійснюється так, як було запроєктовано на другому засіданні восьмої сесії. У нас була створена тимчасова комісія в складі 5 депутатів. Було перше засідання цієї комісії. Ми заходили в кабінет голови районної ради, в кабінет заступника голови районної ради, подивилися по описі тих матеріальних цінностей, які повинні бути у кабінеті, чи вони співпадають, перевірили, чи співпадають і
індивідуалізаційні номери, тому що на кожному цьому на кожному предметі є свій інвентарний номер. Тому робота почалася. Думаю, що сьогодні, завтра до обіду завершиться і буде все нормально. Юрію Олексійовичу, дякую за цікаву розмову. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що це був громадський контроль. Наш гість – новообраний голова Хуської районної ради Юрій Іванчо.